І повертаємося до ситуації на Каховській ГЕС. Окупанти вночі зсередини підірвали дамбу. Велика вода затоплює Херсонщину. В зоні ризику понад 80 населених пунктів. Від Каховської ГЕС залежить безпека на Запорізькій атомній електростанції. Ставки охолоджувачі наповнювали саме водою Каховського водосховища. Чи є загроза? Розпитаємо зараз у Петра Котіна, президента «Енергоатома». Пане Петре, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Пане Петро, от, власне, однією з основних загроз, яку несе от підрив Каховської дамби, це робота Запорізької АЕС. Розкажіть, чи все в порядку, чи які можуть бути ускладнення? Дійсно, Запорізька атомна станція зараз працює. Не можу сказати, що все в порядку, в умовах, коли вона вже більше ніж рік окупована, і деградація всього і вся на Запорізькій атомній станції продовжується, починаючи від опалення, переходячи до персоналу, переходячи к перебуванню на майданчику військових і всі такі інші, і техніки, і зброєння, і самої ситуації в цьому місці. Дійсно, сьогодні ночі чергове погіршення ситуації сталося, в тому числі, яке впливає на Запорізьку атомну станцію, це деградація зараз вже системи технічного забезпечення Запорізької атомної станції. Але в той же час ми не оцінюємо цю ситуацію як критичну для Запорізької атомної станції через те, що Запорізька атомна станція зараз охолоджується від власного ставка охолоджувача, який відокремлений від Каховського водосховища. І зниження рівня в Каховському водосховищі не впливає напряму на зниження рівня в ставку охолоджувачу Запорізької атомної електростанції. Таким чином, і сам ставок на Запорізькій атомній станції, і також так звані чаші басейнів, на яких працює система безпеки, вони всі тримають той рівень нормальний, який у них був до того, як був подрив цей Каховський дамби. В той же час є питання з підживленням. Якщо рівень буде уходити в цьому ставку на Запорізькій атомній станції чи в цих чашах басейнів систем безпеки, їх потрібно буде підживлювати, і для цього фактично в нормальному режимі використовувалася вода з Каховського водосховища. Також ця ситуація проєктна, вона передбачена в проєкті атомної електростанції, також заходи вони розроблені, що робити в випадку, якщо таке станеться і рівень в Каховському сховищі буде уходити, будь-за якою причиною, і що персоналу потрібно робити для того, щоб зберігати станцію. Таким чином, як і заяву МАГАТЕ, так, ми також все підтверджуємо на сьогодні. Такої прямої, безпосередньої угрози немає, але, тим не менше, деградація зростає на Запорізькій атомній станції. Станцію потрібно звільняти і наводити на ній лад. От ви кажете, що ці ставки, які охолоджують реактори, їх треба буде все-таки підживлювати водою. Коли може настати та ситуація, коли їх необхідно буде поповнювати? Якщо б блоки працювали зараз, а ні один із блоків зараз не працює на Запорізькій атомній станції, тоді б активно було випарювання з цих ставків та охолодження реакторів. І таким чином рівень би поступово би уходив. Ну, відповідно до аналізу безпеки і до аналізу саме цієї ситуації, в обґрунтуванні безпеки Запорізької атомної станції при роботі енергоблоків приблизно місяць-півтора потрібно для того, щоб цей рівень зменшився настільки, що його потрібно підживлювати. Так як блоки не працюють, от з вересня місяця ні разу не було такого підживлення цих ставків. Тобто ми не очікуємо, що їх потрібно буде підживлювати. В той же час є інші засоби, як їх підживлювати. І навіть якщо немає, не буде взагалі води в Каховському водосховищі, там є ряд заходів, які можна вжити для того, щоб забезпечити нормальний рівень. В тому числі, як останній заход, підживлення від свердловин, які є на майданчику Запорізької атомної станції.
А взагалі оця ситуація, вона може принести якісь дуже негативні впливи і на роботу, і на середовище навколо станції? Звичайно, екологічна ситуація значно погіршується, тому що великі обсяги води уйдуть, відкриються дуже великі площі, які були до цього дном, і водосховища, і в тому числі каналу, городський канал, там буде весь пустий. І таким чином залишиться і то, що там зараз росте, і то, що там зараз живе, я маю на увазі гідробіонтів і всіх цих інших, це буде екологічна катастрофа. Що може в цій ситуації і повинно зробити МАГАТЕ? МАГАТЕ дійсно проводить зараз моніторинг на Запорізькій атомній станції. І фактично то, що ми сподіваємося, вони можуть зробити, це, ну, звичайно, на власному рівні привлекати увагу всієї мірової спільноти до подій, які діються на Запорізькій АЕС, допомагати продвигати рішення по звільненню Запорізької атомної станції від рашистських окупантів і по передачі станції під контроль законного оператора на «Екенергоатом», після чого ми, звичайно, наведемо там лад і всю цю деградацію, вся ця загроза, яка постійно існує на Запорізькій атомній станції, вона буде подолана. Що на сьогодні вони там перебувають, і від них ми отримуємо незалежну інформацію по рівням от в цьому ставку охолоджувачі і також по водосховищі. Тобто зараз ситуація стабільна. Дякую вам дуже, пане Петре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Дякую. Петро Котін, президент «Енергоатома».